Ісус же, повен Святого Духа, повернувся з-над Йорданом, і Дух повів його у пустиню, де 40 день спокушав його диявол. І протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони скінчились, він зголоднів. А диявол до нього й каже: «Якщо ти син Божий, скажи оцьому каменеві, щоб став хлібом». Ісус озвався до нього: «Писано, що не самим лише хлібом житиме людина». Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав до нього диявол: «Я дам тобі усю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її кому захочу. Тож коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде». Ісус у відповідь сказав до нього: «Писано, ти будеш поклонятися Господеві Богові твоєму і йому єдиному служити». Потім він повів його в Єрусалим, поставив на наріжнику храму і сказав до нього: «Коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу, писано, бо він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали, і вони знімуть тебе на руки, щоб ти ногою своєю не спіткнувся о камінь». Але Ісус озвався до нього: «Сказано, не спокушатимеш Господа Бога твого». І скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у силі Духа повернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслась по всій околичній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили. Ця розповідь є про спокуси Христа і про перемогу Христа над дияволом. Ісус, повен Святого Духа, повертається з після хрещення і йде в пустелю. І, власне, 40 днів, які він перебуває в пустелі, це є днями його посту. Днями великого часу підготовки, але разом з тим 40 днів посту означає, що його тіло ослабло, тобто, що його тіло починає бажати поживи, води, і тоді в цей момент його найбільшої такої вразливості приходить диявол, який, власне, починає спокушати. І основних три пропозиції сатани, вони стосуються, перше, це їжі. Він намагається підштовхнути Христа, щоб він став таким собі чудотворцем, який може все перетворити на хліб, лише для того, щоб задовільнити свій голод. Ця спокуса, насправді, спокуса, щоб легко вирішити якісь питання, вона є завжди присутня і в нашому сучасному світі. І що цікаво, що кожен раз на кожну пропозицію диявола Христос відповідає цитуванням Святого Письма, в даному випадку з Второзаконня. І, в принципі, показує, що насправді не лише хлібом живе людина, тобто для її життя потрібно набагато більше. Звичайно, в тому, що відповідає Христос, це означає, що найважливішим – це є контакт з Богом і справді живитися тим, що Він дає. Хоча хліб займає, звичайно, пожива не останню ролі місця. Наступне випробування – це диявол підносить його високо і немовби показує всі царства. І тоді пропонує владу. Це теж дуже цікава спокуса, тому що з точки зору, яку представляє диявол, виглядає, що вся влада в цьому світі належить йому, тому що він намагається нею розпоряджатися. Але насправді це є така велика маніпуляція, тому що він продає чи хоче віддати Христу те, що йому не належить. І Христос дуже чітко каже, що в принципі єдиний, кому вартує поклонятися, єдиний, хто має всю повноту влади, це є Господь. І це теж така сучасна проблема і виклик, коли люди, народи, імперії вважають, що владою і силою вони можуть покорити все, вони можуть перемогти всіх довкола і зробити власними рабами, слугами чи перемінити точку зору. Натомість те, що пропонує в даному випадку Христос, це є здатність розрізняти владу і служіння. Власне, коли справжня влада у випадку Христа, це буде його служіння людині, його здатність пожертвувати собою, своєю владою, своєю силою задля того, щоб врятувати людину, щоб її підняти. І третя спокуса, вона дуже буде цікаво пов'язана з богослов'ям і з храмом, бо сатана виводить Христа на наріжник, на вершину храму, показуючи йому і кажучи, що якщо, цитуючи псалом, звичайно, що коли ти син Божий, то кинься додолу, і тоді ангели тебе підхоплять, щоб не мов би не дати тобі загинути, не дати тобі поранитися. І що цікаво, що Христос чітко називає оце випробування, чи, якби мовити, закид
сатани, він називається спокусою і каже, що не будеш спокушати Бога і Господа твого. Тому що насправді не вартує перетворювати в Бога, в такого рятівника чи якийсь чарівний коло, яке можна в певний момент викликати чи викинути для того, щоб врятувати через власну необережність, необдуманість або бажання похвалитися. Тому Христос дуже по-дорослому підходить до цього питання стосунків з Богом. І вважає справді, що не потрібно випробовувати Бога, коли це зовсім не є на це місце і час. І що цікаво, хоча і диявол відходить, тому що Христос кожного разу його пропозицію відкидає, Лука підкреслює, що це є до певного часу. І він натякає нам на хрест, на страждання в Гетсеманському саді, показуючи, що це був ще один дуже вразливий момент, коли сатана знов хотів би наблизитись до Христа, хотів би, щоб він знову ж таки його послухав. Але від цього моменту, моменту спокуси, вже Святий Дух приходить, і в силі цього духа Христос починає проповідувати в синагогах. І що цікаво, по всіх навколишніх синагогах. І всюди люди починають його слухати. Тому що те, що він несе, насправді воно базується на його контакті з Отцем, на тому, що він справді намагається показати, що жодна влада, жодне бажання бути популярним, воно не зрівняється зі служінням. І тому сьогодні Христос для нас всіх, скажімо, є прикладом того, як вміти розрізняти пропозицію сатани і те, що пропонує нам Господь. Бачити, де є справді влада як служіння, де є можливість допомогти тим, хто нужденним, а де є, навпаки, бажання себе восхвалити, возвеличити і стати, скажімо, центром світу, чи вважати, що я став центром світу. Тому будемо сьогодні молитися, щоб справді Господь допомагав нам відкидати ці спокуси сатани і не перше їх бачити, тому що їх є сьогодні багато.